спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Коли я був у бабусі в селі, вона наказувала мені не чіпати кущі бузини. Чому? Бабуся показала там столик і лавки з дощечок. І чиї то меблі там стояли? За словами бабці Лесі, то чортів. Мовляв, саме вони живуть у бузинових заростях. А хто ламатиме гілки, тому вони будуть їм мстити. От і бузина, тільки чортів не видно. Бо ми тільки на початку бузинової легенди. Слухай мою команду, шикуйся рядами і кроково руш на поверхню. Там намовляйте людей на самогубство, розпусту, пиянство й брехню. То більше душ загубить, тих зроблю начальниками в пеклі. Пішли чорти по землі людей псувати. А селились вони у корінні дерев, щоб намовляти слабодухих вішатися на їхніх гілках. Та тільки когось намовлять, як дерево візьмуть і зрубають. І не було спокою чортовим сім'ям. Порадилися вони, вирішили, що треба жити в коріннях таких дерев, які ніхто не рубає. Для цього їм якраз підійшла бузина. Жінко, це дерево погане, ніхто на ньому не вішається. Дурне тобі в голові. Нащо нам ті люди з їхніми гріхами? Я особисто в пекло не збираюся повертатись. Мені й тут добре. Ну так, дітей наших є де колисати. Ніхто бузину не рубає. Її ягоди чортенятам смакують. Ну добре, живемо тут. Будемо емігрантами. Бузину не рухайте, бо там чорти своїх дітей колишуть. Тепер я розкажу далі, і легенда буде моєю. Щоб люди не чіпали бузину, чорти зробили її лікувальною. І ще запах її листя відганяє від подвір'я мух і мишей. А ось вам я легенду перший розказав, вона моя. А як твоя легенда називається? Бузина й чорти. А наша – чорти й бузина. Так що кожен розказав свою легенду. Правда, дуже подібні. Але ми з друзями постійно бавимось у бузині вхованки. А чортів не боїтесь? Адже там їхній столик і лавки. Не боїмось. Чесно кажучи, це я з хлопцями зробив меблі з дощечок. У бузині наша хлоп'яча хатка. Зрозуміло, звідки легенди про чортів беруться. А на сьогодні всім до побачення.